корки на дорогах і потоки людей. Так стрий відреагував на чудо. Тепер чи не у кожного його мешканця на телефоні образ Богородиці, який об'явився. То на дереві зрізана була гілка. Я точно не знаю, коли, кажуть, що вже трошки давніше. А вчора зранку, вчора ввечері, появилася матінка Божа. За день, відколи стало відомо про це чудо, до цього парку навідалося кілька тисяч паломників. Всі хочуть торкнутися Богоматері. На заваді не стають ані тиснява, ані болото. Люди моляться, фотографують і навіть відколупують шматки дерева. Якби близько підійти. Ну ви бачите? Я бачу, бачимо, кольори, бачимо, все. Все, ну, бачимо. Але ну так, якби плаття розширено, так от там видно. Все так, от, там біленьке, там голубенькі, там полосочки та? Такі. Та і на лиці отут розові, так, вверху. Що це? Знак з неба чи просто якийсь мистецький твір? Дискусії тривають. Ну, ніхто не застрахований чи не малює. Но я думаю, що тут треба художника, щоб так зробив. Поголос про Богоматір пішов з дитячої поліклініки, що поруч. Біля 10-ї години ранку побачила наша санітарочка Оля. І покликала священника. Ну, і я не знаю далі, як там було і що. Пробуємо спільними зусиллями віднайти очевидицю. Тому місяць ми йшли з одною подружкою. І вона побачила так, як ти його, як матінку Божу. І мені говорить, Оля так і так, матінка Божа з'явилася. Кажу, як куди? А воно таке було червоненьке, так було, сяєва ніякого. Я не бачила. Кажу, та не говори, бо ми йшли якраз так, ну, з гостей. Яка будуть нас люди сміяти. Однак день тому образ Богородиці, каже жінка, став чіткішим. Ми пішли там, торкнулися, так було. Я відчула проміння, так ти його, і теплота йшла. І та, як матінка Божа так плакала, сльози, що ти. Така вологість була, так. Що це за диво, має сказати духовна комісія. Однак люди вже певні, що це послання з певним змістом. Це буде чудо якесь, надзвичайно. Оксана Синишин, Олексій Шелковий, наш репортер.